Сьогодні у нас існує мода на імена іншомовного походження. Дітей називають Домініками, Річардами, Даніелями, навіть не усвідомлюючи, який тягар на своїх двох, вони будуть нести до кінця свого життя. Бажання зробити свою дитину унікальною заходить так далеко, що сьогодні навіть іменем Ісус нікого більше не здивуєш. Через 20 років нас оточуватимуть одні Крістіни, Еммі, Ебігейли, Медісони, як чоловіки, так і жінки. Бо всі Василі, напевне, переїдуть до Польщі. І ніхто навіть не звертає уваги, як це звучатиме по-батькові. Домінікович, Даніелович, Річардович. Просто деякі люди не знають, що в інших країнах нема форми по-батькові. Річард Крицюк, Роберт Хрущ, Тімоті... Тімоті – це назва шампуню вроді. В майбутньому внуки цих людей перехрестяться, що народились з нормальним українським іменом, і поставлять свічки за здоров'я своїх дідів, щоб їм на тому світі все було добре і щоб з них не лахали навіть там. Тож сьогодні я пропоную свій варіант чоловічого імені, про який досі ніхто не чув. Дами та панове, будьте уважні, адже зараз ви почуєте одне з найкрасивіших і найбільш оптимальних імен нашого часу. Назвіть вашого сина Перепіхон. Перепіхон – це чудове, незаймане ім'я, яке можна видати за старослов'янське. Ви ж уявіть, наскільки це буде ахуєнно, коли до вас будуть дзвонити люди на домашній телефон і питати, чи Перепіхон вдома, а якщо ні, то коли він буде. Або на якійсь нараді люди будуть казати, нам терміново потрібен Перепіхон. А що там з Перепіхоном? А коли повернеться Перепіхон? Це геніальне ім'я у всіх його проявах. До того ж, по-батькові звучить як Петро Перепіхонович. Одразу видно, що його батько був людина знатна і шанована. З таким іменем можна заснувати власну порну індустрію. Ну, або на кранях церкви. Тут навіть є похідне дієслово «перепіхонити». А в Іспанії вас би називали «перепіхоньє». Алло, ви вже на місці? Вас там чекає Перепіхон. До такої людини одразу потягнуться, до того ж хуй забудуть. То як там з Перепіхоном? Друге ім'я у нашому сьогоднішньому двозначному списку – це Камшот. Воно особливо підійде матерям-одиночкам, які зможуть розповідати про те, що їхні дитини – грузинське коріння. От ви собі уявіть, ваш синочок пустує на уроках у школі, до вас телефонує вчителька, а ви їй кажете, ну а що ви з нього хотіли? Він ж Камшот. Ну ти Камшот. Навіть похідне слово є – камшотити. Камшот отримав би широку популярність у Сполучених Штатах, навіть його можна називати лагідніше – Камі. По батькові теж все сходиться. Степан Камшотович. Думайте глобальніше, і ваша дитина до кінця свого життя буде вдячна вам за прояв такої унікальності. Які там Домініки, якщо ваші друзі – це Камшот і Перепіхон.